Митці, волонтери, маскувальні сітки, акторська діяльність та виїзди. Саме так займаються зараз ті люди, які пов'язані з мистецтвом. І до нашої студії прийшли вже такі бажані багатьом знайомі гості. Це Марія Проценко, заслужена працівниця культури, артистка драми. І Лілія Шитік, волонтерка. Також вже знають люди, що ви опікуєтесь багатьма справами зараз у війну. І ми надзвичайно вдячні вам, що прийшли, знайшли час і прийшли ви до нашої студії сьогодні. Отож, як взагалі зараз поєднується акторська робота, артисти що роблять, як це все поєднується, наскільки стійкі зараз люди, як вони об'єдналися, згуртувалися, і взагалі, ну, це вражає, вражає те, що зараз в Україні відбувається. Так? Так. От як люди взагалі ставляться до того горя, того нещастя, яке на нас, на всіх випало? Так? Доброго дня всім. Що хочу сказати, що ми з перших днів війни нашим колективом Дніпровського національного українського драматичного театру Тараса Григоровича Шевченка на чолі з нашим керівником Оксаною Івановною Петровською вирішили, що ми не будемо осторонь війни і будемо займатися волонтерською діяльністю. І ось понад 100 днів війни ми займаємося цією діяльністю. І я дуже пишаюся стійкістю саме нашого колективу. Що ми робимо? По-перше, ми виступаємо з благодійними концертами для наших військових, підтримуємо бойовий дух, показуємо дитячі казки для діток-переселенців, також плетемо маскувальні сітки, шиємо бронежилети, розгрузочні воєнежилети, одяг для військового шпиталю. Також у нас є театральне кафе, де ми готуємо вареники, пиріжки, голубці і передаємо все нашим військовим. Тому кожного дня ми таким чином наближаємо нашу перемогу. Ну так, справді така волонтерська діяльність, вона переплилася з творчістю, переплилася з мистецтвом справжнім, так, пані Марія? Так. І на виїздах, і це постійно така робота, потім після роботи волонтерська робота, і все це заради того, щоб ми наблизили перемогу якнайшвидше. А ви знаєте, мені хотілося почати з Ліни Костенко, великої нашої поетеси. Це ж треба мати сатанинський намір, щоб чаять в собі невеликовний сказ, щоб тяжко так знущатися над нами та ще й в усьому звинуватить нас. Я вам скажу про те, що настрій у колективу пощади нашим братам не буде, на віки не буде. Зараз стоїть питання, бути чи не бути. Бути українській нації чи не бути. Для того, щоб вона відбулася, потрібна тільки перемога. Театр надзвичайно багато працює. Взагалі актори у нас настільки талановиті, ви собі уявити не можете, тому що професія потребує цього. Сьогодні вони на сцені в таких костюмах, в таких настрій, нерв, голоси потрясаючі. І тут поряд вони вміють все. І сітки, і вареники, і що завгодно. Наше завдання от, творчих людей – це давати надію, віру. І ми це робимо. Ви знаєте, коли приїдемо до воїнів особливо, і вони приходять в зал такі засмучені, стомлені. А потім відбувається чудо, магія, сцени, коли поєднується зал і актор. І вже після вистави, після концерту люди так аплодують, вони настільки вдячні нам, акторам. Це дорогого коштує, заради цього ми живемо і працюємо. Тільки так. Пані Марія, насправді, от одразу видно, наскільки ви віддаєтеся, віддані своїй справі, як вона вас тримає із самого початку, і це завжди так з вами. І не тільки з вами. Я знаю, знаєте, що такий колектив, всі зараз на тому місці, на якому повинні бути. Зараз багато говорять про втому.
Ви знаєте, ніякої втоми. Треба тільки перемагати. Актори, у нас такий оркестр, у нас такий балет. Ви собі навіть приходьте, дивіться, тому що це дуже талановиті люди. У нас актори які, і ми всі робимо тільки для натхнення, для віри, для перемоги. Спільна справа. Так, справді зараз багато так розмежувань, ну тих, за які ви взялися, так? От як волонтери, і сітки, і вареники, і голубці, і збір коштів, і все передаєте, так, і це бронежилети, це такі серйозні справи, без яких наші воїни не змогли би далі продовжувати нічого. Скажіть, будь ласка, які зараз нагальні проблеми, і що потребують вони найбільше? Ну, наразі, от на сьогодні дуже багато у нас запитів від командирів військових частин щодо маскувальних сіток. Ну, ми, напевно, розуміємо, чому так. Ми намагаємося зараз більш зосередитися на плетінні маскувальних сіток, але також багато запитів зараз на благодійні концерти, тому що, як сказала Марія Олександрівна, про те, що ми несемо людям натхнення, надію. Це можливо зараз також. Ті очі хлопців, як вони дивляться, вони трішки хоча б можуть відволіктися від буденних своїх таких тяжких справ. Лілія, скажіть, а ось людей вистачає для плетіння сіток? Чи можна приєднуватись, приходити? Може, зараз можемо зробити таку об'яву, так? Будь ласка. Ну, людей вистачає, але трішки не вистачає матеріалів, тому що ми все збираємо за власний кошт. Наші працівники здають кошти, ми за них закупаємо тканини. Фарбуємо їх. Ну, фарбуємо, тому що в нас вже такий процес. Сітки закупаємо. Раніше ми закупали за театральні кошти, але зараз ми не працюємо, тому що така ситуація і кошти закінчуються. І зараз ось все на наших людях, на наших волонтерах тримається. А може в когось є сітки? Це ж теж може так, все, так. Можна це, що все потреба. Це робити. Це була б велика допомога. Сітки чи може тканина? Яка так. Сама потрібна тканина? Тканина повинна бути бавовняна, 90% бавовни. Потрібна тканина природних кольорів. Всі відтінки зеленого, коричневого. Якщо немає такої тканини, то ми збираємо тканину білу. От закупаємо, наприклад, постільна білизна, яка вже була в використанні біла, і ми її фарбуємо. Ну, фарба марки Дюфа. Ну, це такі театральні фарби, тому що ми завжди фарбували задники сцени, а це також тканина, ми вміємо це робити, все протестували, і саме ті кольори, які потрібні, ми під запит військових і робимо. Скільки вже сіток, скільки вже всього? Вже можна не рахувати? Більше 100 сіток ми вже зробили. Більше 100. Пані Марія, от справді ми бачимо ось те єднання, так? Ми бачимо, як колектив долучився швидко. Так. І це все одразу сталося, так? Ну, тобто не треба було нікому нічого пояснювати, всі одразу пішли? Відразу. Відразу. Все залежить від нашого керівництва. Наша Оксана Іванівна, вона така патріотка. На всіх згуртувала, і в нас патріотичний колектив Українського національного театру. Інших не тримаємо. Пані Марію, а ось ті вистави, от які зараз найзапитаніші, так, серед військових і серед діточок, які приїхали, от які, на ваш погляд, найзапитаніші? Серед діточок, звичайно, ми граємо казки. Бременські музиканти, музики. Потім «Коза», «Дереза», «Народна казка», потім що ще у нас? Ну, анімаційна група працює з дітками також. А для воїнів це в основному йдуть концертна програма, дуже насичена сучасними піснями, дуже гарно сприймається, дуже. Весь колектив зайнятий, це оркестр, це... Коли виїздить автобус, він настільки переповнений, який оркестр, балет, актори, освітлювачі, музиканти, звукорежисери. Все це виїздить в повному складі, і це дійсно виглядає дуже переконливо. А куди їздите? Чи є там заздалегідь вже визначені маршрути? Ну, я розумію, що щось ми можемо казати, щось ні, але те, що можна, звичайно. Так, ми їздимо по Дніпропетровській області, нам дають листи командири частин, і ми вже по
локаціям, які нам вказують, ми їздимо, скажімо так. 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 Таким особовим колективом, 50 так. людей, так, це відібрані вже ті оркестрові так. музики і вже і балет, вокалісти, і вокалісти, так, так, і всі, так, всі так, разом так. вже і виконують хор, програму. Там все. Чи була вона спеціально розроблена вже зараз? Тобто ну, вона ж, я так розумію, так. що адаптована зараз під ті потреби, які є. Так, адаптована, але ми завжди були волонтерами і в 17-му, в 18-му році, в 19-му. Ну, чи з 14-го року. Так, ми виїжджали на передову, в зону АТО, також з патріотичними концертами. Зараз ну, концерт також був зроблений ну, під наші потреби сьогоднішні, але у нас патріотичний репертуар, нам це було не тяжко. Дуже все швидко, режисери все зробили. Тобто все готово. Так, ну, все артисти готово. І артисти, так. знаєте, їм не треба запрошення. Вони самі все роблять і самі все можуть. Пані Марія, скажіть, будь ласка, от, справді і артисти, і актори, взагалі люди митці, люди творчі, їм подеколи складно, взагалі одним складно почати, тому що переповнюють емоції і почуття, їм важко, дуже важко, не хочеться нічого ні робити, ні казати, просто руки опускаються. З іншого боку, є такі люди, які навпаки все це із себе виносять і постійно-постійно працюють і над собою, і щоб давати щось іншим. От як ви вважаєте, яких зараз людей більше, і чи переступили усі вже митці отой поріг, який не давав їм можливості нічого говорити? От від чого це залежить? Ви знаєте, я абсолютно переконана, наш колектив не треба ламати, щось доповідати. Це єдиний організм, який налаштований на перемогу. Ви навіть собі не уявляєте. Я не знаю, це дякуючи Оксані Іванівні, тому що багато з колективу людей пішло в свій час, так? Залишилась от така група людей, які люблять театр, люблять Україну, люблять українську мову і служать Україні. Це. Пані Марія, яка ваша улюблена роль? Якою, як, от ви себе, з якою ролью найбільше? Я, у мене моновистави, аж 5. Це Шевченко, улюблені жінки Шевченка і жіночі образи творчості. Це Ліна Костенка, я вам цей борг ніколи не залишу. Це Марія Матіос, про наших людей, які загинули за Україну, і потім ми знайшли матеріали по Дніпропетровську, що хто постраждав, Іван Сокульський, тот же Іван Шулик, як побили акторів за українську мову, і все це творчі люди. От така вистава в Києві показували. Матіос Марія дуже задоволена, дала добро, ми співпрацюємо. Угу. Ну, тобто ви так, це ж треба все це пережити, це треба стільки от, ну, віддати, так? А потім це треба ж десь поповнювати, пані Марію. Чи, от ви казали, що немає ніякої втоми, що це, але все одно, знаєте, як артисти, вони показують щось, а щось приховують, щось таке залишається. Ну, можна я вам скажу? Будь ласка. Ну, найдорожче, що є, це, про це говорити не можна. Але це спасіння велике, що є театр, є професія, якій ти служиш, і готовий за це віддати все, ви розумієте? Є сім'я, діти, онуки, це все добре, я їх дуже люблю. Я о 5-й ранку встаю, готую їм, мию, прибираю, все. Тільки для того, щоб театр побіг. Тільки туди, моновистава, яка, де, що. Ну, я щаслива людина, тому що я в театрі. Ну, ось так. Лілія, ну, справді, люди, от кажуть, люди-волонтери, вони зараз можуть справді віддавати себе і знаходять в тому порятунок. А ви? Ну, що сказати, зараз дуже тяжкий час для нашої країни, і ми повинні бути згуртовані, об'єднані, у нас іншого сценарію немає. Ось, тому беремо сили, коли бачимо на наших виїзних концертах очі наших хлопців,
як вони все сприймають гарно. Це надає сили. Також, коли наш згуртований колектив, ми допомагаємо одне одному, підтримуємо одне одного, як казала Марія Олександрівна, це так. Ось. У нас немає іншого вибору. Ми повинні всі йти до перемоги зараз. Так. Ну, наостанок хочеться почути від вас ті побажання, які вже давно хотілося сказати. Так, пані Марія, з вас почнемо, будь ласка. Я б дуже хотіла побажати всім українцям, всім, хто живе на цій благословенній землі Україна, вірити, надіятись, любити. Кожен повинен собі сказати, я вірую, і ця енергія піде нашим Збройним силам. Ми так за них вболіваємо, ми так вами гордимося. Слава Збройним силам, слава Україні, слава героям. Так, пані Марія, будь ласка, Лілія. Так, я хочу доповнити, що Україна – це місце нашої сили, це наша рідна земля, і ми повинні кожен зробити хоч частиночку для нашої перемоги. Тому потрібно зараз бути сильними і вірити в наші Збройні Сили України. Все буде добре. Я вам дуже дякую. Справді, настільки, знаєте, ось відчувається ота ваша внутрішня сила, внутрішня енергія, яка допомагає іншим. От вона є не тільки у вас, вона така величезна, якою можна навіть можна трошки взяти собі, щоб поповнитися. Справді, дуже, дуже дякуємо вам за оту ту велич, яка вже є, яка справді наповнилася. І хочеться справді, щоб ми не розраховували на те, що швидко це може бути. Так, може бути і довго, може бути як завгодно, але вірити. От як ви сказали, так, пані Марія, справді вірити до останнього. Я вам дуже дякую, що ви прийшли сьогодні до нашої студії. Миру усім нам бажаємо і прощаємося з вами вже до вівторка. Зустрінемося о 13:30. До побачення.